Усім привіт! Халю цузамен! Мене звати Мар'яна Лазорко, а це рубрика «Слово дня» у файному ранку. Сьогодні ми поговоримо про хобі німецькою. Усім відомо, що люди дуже люблять говорити про себе. Отже, ich habe ein Hobby – у мене є хобі. Меломанам та музикантам стане у нагоді наступна фраза. Ich interessiere mich für Musik – я цікавлюся музикою. Спортсмени, ваш час настав! Sport ist mein Hobby. Спорт – це моє хобі. Для любителів командного виду спорту підійде наступна фраза. Ich spiele gern Tennis. Я охоче граю теніс. Це можна сказати і про будь-яку гру. Теніс, футбол, волейбол або навіть комп'ютершпіль. Для рукодільниць та рукодільників. Ich stricke gern. Я охоче вишиваю. Той, хто любить подорожувати та свою сім'ю, може сказати In unserer Familie reisen alle gern. У нашій сім'ї всі з задоволенням подорожують. А ви знаєте, хто такий філателіст? Ні-ні, це не та людина, яка любить їсти філе, а та людина, яка любить збирати поштові марки. Ich sammle Briefmarken. Я збираю поштові марки. Любите читати, тоді для вас все дуже просто. Ich lese gern. Я читаю з задоволенням. Ловись, рибко, велика та маленька. Для любителів риболовлі. Ich angle gern. Я рибалю з задоволенням. Любите експериментувати на кухні? Тоді mein Hobby ist kochen. Моє хобі – готувати. Любите поєднувати різноманітні фарби? Mein größtes Hobby ist malen. Моє найбільше хобі – малювання. Слідкуєте за всіма новинками кіноіндустрії? Кіно ist mein Hobby. Кіно – моє хобі. Садівники, флористи, декоратори. Mein Hobby ist alles, was mit Garten, Floristik und Dekoration zu tun hat. Моє хобі – це все, що пов'язано з садом, флористикою та декораціями. Остання фраза. Mein Hobby ist mein Beruf geworden. Моє хобі стало моєю професією. Якщо це про вас, тоді я вас вітаю. Ви щасливі! Сьогодні ми говорили про хобі німецькою. Я ж бажаю вам робити те, що приносить вам надзвичайне задоволення. Гарного дня! Па-па! Чусь!